Під час земельних робіт люди виявили підозрілий предмет, огородили його та викликали на місце піротехніків. Саме за такою легендою рятувальники демонструють, як відбувається гуманітарне розмінування. За допомогою міношукача виявляють той самий підозрілий предмет, ідентифікують його та вилучають для подальшого знищення. Це протипіхотна міна ПФМ-1С, так званий пелюсток. Ми будемо задіювати маніпулятор для дистанційного встановлення зарядів, для того, щоб максимально мінімізувати, щоб максимальна безпека була нашого сапера. Допомагає у роботі піротехнікам 7-річний пес на ім'я Майстер. На службі в ДСНС вже 4 роки. Кожен випадок окремий – це мінування нетипове. Тобто людина, наш фахівець, вона не бачить, що там знаходиться, і вона взагалі не знає, чи воно є. Для цього у нас є пес, який заходить в будівлю, і він вже визначає, чи там ще є ще якесь мінування чи ні. Ну, пес, він вам, звісно, не вкаже, що ось там під цією книжкою є вибухова речовина. Але локацію, в якій вона знаходиться, він визначає. За словами Олександра Юрковського, замінованим може виявитися будь-який предмет на кшталт коробки з-під чаю, дитячої іграшки або ж документів. Все це ми знаємо по прикладу деокупованих територій на Київщині, Чернігівщині, на Харківщині. Дуже багато таких мінувань, і вони створюють серйозні проблеми, бо кожен окремий випадок такого мінування, він не є типовим. Коли ви бачите на полі зброю, якийсь предмет, бінокль, предмет, який не має там бути, не підходимо до нього, не піднімаємо його. Це може бути міна-пастка, під автоматом може бути встановлена граната взведена, піднімаємо автомат, як ми бачили, вибух. Саме тому рятувальники вкотре нагадують. Цивільні люди повинні запам'ятати, що якщо там не було наших фахівців, туди заборонено їм заходити. Бо навіть наші фахівці при цьому справді втрачають життя.